Я ж попросив, що не зрозуміло. І та не наша. Київська Русь, да? Інколи ще деякі згадують українсько-литовську державу. Більше нічого не згадують. Навіть якщо забути про УНР, між українсько-литовською державою і УНР було ще дві або три, зараз ми з вами вирішимо, дві або три українські держави, а саме козацькі держави. Ви довго будете вовтузитися? Вам здається, що вам, ви тихо розмовляєте. Насправді ви, вас дуже добре чути. Отже, перша козацька держава – це Слобідські козацькі вольності. Чув хто-небудь таку назву? Ага, я знаю, що ви чули від мене. Слобідські козацькі вольності – це Слобожанщина. Заселятися Слобожанщина почала з другої половини 13 століття. Підкреслюю, з другої половини 13 століття. Якщо князівство Чернігівське або Сівер розросталися і до 13 століття, так скажімо, так звана посольська лінія, це охоплює всю Полтавщину з півдня і сходу. І ті з вас, хто їздив раніше і проїздив Полтаву, то, може, пам'ятають, що Полтаву засновано 1199 року. Ну, принаймні, перша згадка про Полтаву. А Полтава на самому сході Полтавської області. Але далі склалася набагато цікавіша ситуація. Як це? Як воно буває, біда інколи помагає. Коли прийшов Батий, він, звісно, розгромив Київську Русь, не без того, але одночасно він розгромив половців кипчаків і загнав кипчаків до Казахстану. Відтоді ми їх знаємо як казахів. І через Волгу вони більше переходити не могли. Самі монголи сіли на Волзі. І землі між Руссю і Волгою стали практично пусткою. Водночас жителі князівства Сіверського, Чернігівського вважалися ніби як підданцями Золотої Орди, і відповідно хан їх теж захищав. Відтак пішло досить стрімке заселення земель на схід. Рухалися по Сіверському Дінцю і Дону. Саме тому Слобожанщина охоплює верхів'я Дону і Сіверського Дінця. Нині, якщо брати нинішній адміністративний поділ, це Сумщина, Харківщина, північ Донецької і Луганської областей, а також Білгородська, Орловська, південь Воронезької області, Московії. Це все Слобожанщина, це все українські землі. Чому вона називалася Слобожанщина? Хто знає? А чому Слободи? Не зовсім. Там вони на відстані, там майже однакова відстань між поселеннями. Ні, там різна відстань між поселеннями. Ніхто? Слободою називалося поселення, в якому немає сільської управи. Тобто будь-який хутір був Слободою, могло бути поселення і на 1000 дворів, але не було управителя. Поселення
управлялося саме собою. Зазвичай вибирали отамана, та й по всьому. І, відповідно, таке поселення не вважалося селом або містом, воно вважалося слободою. Саме тому і Слобідська Україна. Московія старанно доводить, що Слобожанщина почала заселятися після Хмельниччини. Так, після Хмельниччини, коли пішла велика руїна, Слобожанщина одержала поповнення. Але переважно більшість міст Слобожанщини на той час уже стояли. Достатньо нагадати, що за 20 років до Хмельниччини, до руїни, точніше, після поразки повстання, під проводом Якова Остряниці, Остряниця, прорвавши облогу свого табору, як записано в літописах, пішов на Слобожанщину. Інша річ, що потім його там москалі вбили. Оскільки на той час москалі вже Слобожанщину потроху підтягували під свій вплив. Слобожанщина не мала централізованого проводу і поділялася на кілька полків. Сумський, Охтирський, Харківський, Ізюмський. Полки – це ті, які розташовувались по Україні. І Білгородський полк, який нині повністю відійшов під його землі, під Московію. Переважно там було суто натуральне господарство. А ну, діти, хто з вас пам'ятає, що таке натуральне господарство? Натуральне вирощувалося. Самозамкнуте господарство. Не просто вирощували для себе. Не було товарного виробництва, тобто практично нічого не йшло на продаж. І відповідно, і все, що треба було для господарства, робили самі. Тобто самі собі кували реманент, якщо треба було щось скувати, чи робили зі шкіри, чи ліпили горщики і так далі. Саме тому Слобожанщина була економічно не надто розвиненою. Додайте до цього, що хоча ті, хто пішов на Слобожанщину і називали себе козаками, але переважно це були вихідці із селянства, із князівства Чернігівського, і реально козацького звичаю практично не дотримували. Принаймні, старшину обирали не раз на рік, а довічно. Більше того, деякі сім'ї правили там, фактично мало не магнатами ставали, що отаманство передавалося від батька до сина, а від сина до онука. Було й таке. Саме це було слабістю Слобожанщини. І, зрештою, Слобожанщина впала першою з козацьких держав. От, я думаю, що ви всі вчили в школі. Ну, я принаймні вчив, а вас, може, вже менше забивали історію Московщини, може, ви і не чули. Повстання Івана Болотникова. Насправді це не було повстання Івана Болотникова. Хороше мені селянське повстання, де військо становили наполовину слобідські козаки, наполовину москальські дворяни. І потім, коли москальські дворяни Шуйським були перекуплені, то це і зумовило поразку Болотникова.
Тобто це була війна Слобожанщини за свою незалежність. Але навіть коли Болотников програв, це не означало повного упокорення Слобожанщини. Це означало тільки захід москалів на Слобожанщину. Але, а надалі вони поступово заповзали, працюючи переважно через підкуп старшини. Пішов підкуп старшини, підкуп переважно не грошима, а статусом. Закріплював, що от цар гарантує статус, що він стане дворянином, магнатом. Оце село, в якому він управитель, стане його власністю. І багато хто на таке купувався. І так поступово Слобожанщину і було затягнуто в орбіту Московщини. Поступово, наголошую, Болотников програв війну у 1608 році. Остаточно Слобожанщину упокорили у 60-х роках 17 століття. Тобто півстоліття пішло на упокорення Слобожанщини. І то повністю покірною Слобожанщина не стала. Коли, по-перше, цар московський змушений був визнати козацький статус жителів Слобожанщини. Вони всі залишалися козаками. Єдине, що оскільки Москва дуже боялася українських козаків, то було заведено, що служать слобідські козаки не в козацьких полках, а в драгунських полках. І офіцери всі москалі. Максимум, до чого міг дослужитися козак, це звання унтер-офіцера. Офіцери всі призначалися москальські. І впродовж 19 століття, 18-19 століття, неодноразово були спроби перевести слобідських козаків у селяни, скасувати їхній статус. Щоразу це викликало збройний спротив. От ви, скажімо, коли вам викладали історію, скільки вам розказували про повстань в Україні протягом 19 століття? Скільки повстань в Україні протягом 19 століття ви можете назвати? І тиша, і мовчання. Що, ніхто нічого не вчив? Навіть зовсім історію не вчили. А ні, справа в тому, що вони вчили, але в підручнику історії взагалі не згадано. Ті ж да гладь, усі, мовляв, українці дуже любили царя-батюшку і зовсім не повставали. А я можу сказати, справа в тому, що я теж довго думав, що це був період покори, поки життя не змусило. От, пам'ятаєте, це проводили вишкіл для Київщини, і у мене попросили історію козаччини Київщини. Почав я піднімати літературу і з'ясував, що тільки за першу половину, за 50 років 19 століття, тільки в Київській губернії було зафіксовано понад 5 тисяч великих повстань. Тобто таких повстань, коли поліційними силами обійтися не могли і викликали війська. Тобто більше 100 повстань на рік. Правда цікаво? У другій половині, скажімо, під час Кримської війни було величезне повстання, яке охопило усю Київщину і Черкащину. Так звана Київська козаччина. Центр у них
До речі, столиця була у Василькові. А що стопу? Не так далеко від вас, так? Да? В чому там була фішка, в чому Київська козаччина? Що під час Кримської війни Микола І видав указ про відродження кантоністів, тобто солдатських поселень. Деякі селяни це потрактували як указ про відродження козаччини. І почали виганяти поміщиків і масово записуватися у козаки. Найцікавіше, що переважна більшість селян чудово знали, що указ не про відродження козаччини. Найпоширеніша відповідь, це у поліційних рапортах фіксувалося, що коли їм казали, що нема ж в указі про відродження козаччини, відповідь була: ми знаємо, що там нема. Наша справа змусити, щоб воно так було. Тобто, насправді, не всліпу повставали. І тільки забравши війська, замирившись з англійцями і забравши війська з Криму, змогли Київську козаччину, бодай, якось придушити. Але саме це повстання і обумовило, насправді, скасування кріпосного права. Оскільки придушити повстання придушили, а загнати в кріпаки вже не змогли. Тобто, насправді, що мене дуже зацікавило, і те, що москалі не визнають, Олександр ІІ просто визнав де-юре те, що в Україні утворилося де-факто під час Кримської війни. Що кріпаки просто панщину не виконували, і все, і коли їх пробували туди загнати, то били тих, хто заганяв. Але це ми трохи відхилилися, але можу сказати, чому відхилилися. Що щоразу, коли слобідських козаків пробували перевести зі статусу козаків у селяни, це завжди було повстання, і повстання тим страшніше для царів, що це повставали не селяни, а люди до зброї привчені. Відповідно, кілька разів попробувавши, то далі вже не ризикували. Саме тому слобідські полки зберегли свій статус аж до Першої світової війни. Ну, точніше, до більшовиків. А ще точніше, до Голодомору. Тільки під час Голодомору козацький статус було знищено разом з козаками. Це перша козацька держава. Друга, або, можливо, продовження цієї першої козацької держави – це область війська Донського. Зазвичай в історії Слобожанщину і область війська Донського розглядають окремо. Що то одні, то другі. Але якщо ми візьмемо принцип управління і принцип господарювання, то ми легко переконаємося, що радше область війська Донського – слід розглядати як один із полків Слобожанщини. Оскільки те саме заселення українцями, от знаєте, що столицею області війська Донського до 1805 року була Станиця Черкаська. А тепер вгадайте з трьох разів. Вихідці з якої місцевості могли назвати станицю Черкаською? Черкас. Хіба? Які всі логічні, так? Да? Правильно, Черкаси. А знаєте чому? Вихідці з Черкас саме. У 16 столітті москалі українських козаків називали черкасами, між іншим. Ви таке, за таке чули? Черкаси прийшли, це козаки прийшли у московській літературі. Тому що з трьох козаків двоє були з Черкащини. І пояснення тому – це історія заснування міста Черкаси і прилеглих містечок.
коли Батий знищив Київ, місто Тьмутаракань втратило підтримку центру. Опинилося сам на сам зі степом. Тоді жителі Тьмутаракані спалили своє місто, сіли на кораблі, пропливли до Дніпра, піднялися вгору і заснували місто Черкаси і городки. Черкаси, Канів, Умань, Сміла – це міста, засновані вихідцями з Тьмутараканського князівства. Тепер знаєте, куди поділась Тьмутаракань? І у них у всіх значиться час заснування, друга половина 13 століття. А перед цим вони протягом тисячі, а може кількох тисяч років були в оточенні степу. Ясна річ, добір у Тьмутаракані йшов саме на те, хто сміливіший. Окрім того, у Тьмутаракані ніколи не було князів. Тьмутаракань підтримувала деяких князів, скажімо, Мстислав, син Володимира Хрестителя, проти Ярослава виступав саме за підтримки тьмутараканців. І саме вони домоглися, що Ярослав визнав за своїм братом Чернігівське князівство. І таким чином було покладено розкол Русі. Але самі до себе князя ніколи не пускали. Вони продовжували управлятися вічем. І тому черкаси зберігали звичай. Отой звичай, пане Юрій. Ви, у вас вже ні, у вас вже є цей досвід слухання лекцій лежачи. Да? Може ви сядете? Ну гаразд. Але спіть тоді тихо, не перебивайте. Отже, станиця Черкаська, але центрального проводу в області війська Донського довгий час не було. Кожна станиця, так само як на Слобожанщині, управлялася окремо. Так само як на Слобожанщині, отамани обиралися довічно, через що з'явився інститут наказних отаманів. Бо дуже часто було, що станиця, ну, жителі станиці мають піти в похід, а отаман станиці – 80-річний дід або 6-річний хлопчик. І ясна річ, ніякий похід іти не міг. Тому для походу обирався наказний отаман. Отаман з наказу. Тобто, як бачимо, управління таке саме, як на Слобожанщині. Відмінність була в іншому. На відміну від Слобожанщини, донці посідали Дон і могли Доном справляти кораблі до Азова і відповідно продавати хліб в Азові. В Азові був великий базар, і донці торгували з Туреччиною, продаючи хліб через Азов. А раз вони торгували хлібом, у них були гроші, і вони могли закуповувати те, що треба для їхнього господарства. Тобто, за нинішньою класифікацією, вони були аграрною державою. Відповідно, у них і озброєння було краще, ніж у слобожанців. Да? І життя дещо багатше, оскільки могли вони у турків купувати і предмети розкошу, і так далі. І саме це обумовило те, що коли Москва почала підгортати під себе Дон, то навіть коли Дон програв свою війну проти Москви, те, що москалі пишуть як повстання Кіндрата Булавіна проти москалів, насправді це була війна Дону за незалежність.
Але навіть після програшу цієї війни, причому завважте, чому Кіндрат Булавін програв? Хто-небудь цікавився історією цієї війни? Хто може мені нагадати, яким чином Кіндрат Булавін закінчив свої дні? Що, ніхто не знає? Добре, ви знаєте історію рідного краю. Особливо це стосується лисичанських. Кіндрата Булавіна схопила старшина донська і видала царю. Так само свої дні завершив і Разін. Тобто Дон було завойовано тим самим способом, яким було завойовано Слобідську Україну і яким було завойовано Гетьманщину. Тобто підкуп, послідовний підкуп старшини. Зрада старшини, перекуповування. Зараз ми всі знаємо, що донці геть зрусифіковані, і переважна більшість з них навіть не пам'ятає своє українське походження, хоча деякі донські козаки пам'ятають. Для того, щоб провести цю москалями 1805 року було побудовано окремо столицю Новочеркаську, перенесено столицю з станиці Черкаської до Новочеркаська, щоб обірвати коріння. Улюблений спосіб асиміляції москалями – це саме обірвання коріння. Тут ми зараз з вами перебуваємо на землі стародавнього галицького порту Коцюбіїв, але як ми його називаємо? Одеса. Тому що так його переназвала Катерина. Чому Катерина переназвала? Щоб всім доводити, що тут було дике поле, доки вона не прийшла. Тут я можу, до речі, проілюструвати ще одним веселим моментом. Всі пам'ятають, звідки почалася наша піша екскурсія? А всі звернули увагу на пам'ятник, який стояв поруч собору? Хто поцікавився, кому пам'ятник? Воронцов. Який Воронцов? От там, де ми з екскурсоводами знайомились. Да. Там пам'ятник святителю Інокентію Одеському від вдячних одеситів. Коли я в екскурсовода спитав, який дикий народ освятив цей святитель і в які роки він жив, вона стинула плечима і сказала, він років 5 помер, як помер. Я взагалі не знаю, чому йому пам'ятник поставили. Я кажу, ну як не знаю. Це московський патріархат ніжку підняв. Через 50 років вони будуть розказувати, що тут дикуни жили, а вони прийшли і всіх до християнства не вернули. Розумієте? Оцю технологію. Пане Андрію, вибачте, я ж купилась на цю технологію, я ж навчила зовсім іншу історію. І тому я вважала, що нас тоді навчали так, що дійсно, що Одесу побудувала Катерина Друга. Ну от бачите. От якраз типичний приклад. Да. Тобто ця технологія, як бачите, достатньо дієва. Направду. І багато хто на неї купувався, і багато хто тепер з отих ватників досі доводить, що не було тут України, доки Москва не прийшла. І не було української державності. Як ми з вами щойно обговорили слобідські козацькі вольності. Да? Ви вже трохи переконалися, що була така держава, причому проіснувала десь близько 300-400 років. І це була суто українська держава. А тепер ми з вами переходимо
до іншої козацької держави. Я так розумію, у нас це вже традиція. Ми з вами переходимо до іншої козацької держави, яка, між іншим, тісно пов'язана з цим портом. От ви знаєте, що турецький порт Хаджибей, Хаджибей – це, до речі, тюркізована вимова слова Коцюбіїв. От наша екскурсоводка намагалася розказати, що в 3 столітті тут поселилися татари і називалося місто Качикбей. Так, я вже з ввічливості не став їй перечити, але татари прийшли на наші землі разом з Батиєм. До Батия татар тут не було. Відповідно, у 3 столітті татари тут поселитися ніяк не могли. Татари проживали до походів Чингисхана, татари проживали на землях Східного Гобі між нинішньою Монголією і нинішнім Казахстаном. Те, що цей західний Китай, північно-західний Китай зараз. А Чингисхан їх зігнав з рідних земель і погнав на захід. Саме зусиллями татар Чингисхан повоював всі ці землі, оскільки самих монголів була жменька. Він саме за рахунок татар здобув силу. Найзахідніше татарські поселення були це так звані волзькі булгари. Те, що ми зараз називаємо казанські татари. Це було найзахідніше татарське поселення. Відповідно, татари не могли тут поселитися у 3 столітті і не могли називати ці місця Качикбей. Але філологи дуже легко виводять назву Хаджибей з урахуванням правил тюркських мов, як Коцюбіїв перетворився на Хаджибей. Так от, Хаджибей був єдиним чорноморським портом, підкреслюю, єдиним чорноморським портом, який ні разу не спалили козаки. Жодного разу. От Азов палили. Знаєте чому? Бо Азов був конкурентом, через Азов донці торгували хлібом, а через Хаджибей торгували запорізькі козацькі вольності. Кожен козак основою економіки запорізьких козацьких вольностей становили зимівники. Кожен козак мав хутір, зимівник. І то хутір був чималенький. Насправді, слід пам'ятати, що переважна більшість козаків були не просто що селянин із шаблею, як описують, і тим паче не втікач-кріпак. Підкреслю, до 18 століття козаки називали себе окремою нацією. Вони захищали українців як рідних, але селян зневажали, а себе називали окремою нацією. Що то одне, а ми зовсім інше. Хутір-зимівник, козак там не тільки зі своєю сім'єю проживав, а з одним, двома, трьома, чотирма наймитами. До десятка могло бути. Якщо вся Європа тоді стояла на кріпосному праві, на рабській праці, то запорізькі козацькі вольності стояли на найманій праці. І збереглися документи, згідно яких загалом у 17 столітті, 16-17 столітті наймит, проживаючи на всьому готовому, тобто господар мав його вдягати і годувати. Крім того, заробляв таляр на рік. У 18-му 10 рублів на рік.
Як я вже казав, за таляр можна було придбати бойового коня. Або десяток корів. Тобто, можете собі уявити, загалом це була досить велика плата. Ясна річ, що наймит мав і працювати. Вам солодко спати? Але ясна річ, що за таку плату наймит мусив і добре працювати. Зерно запорізькі козацькі вольності вивозили двома шляхами. Перший шлях пролягав на Хаджибей і вся Анатолія, тобто усе малоазійське узбережжя Туреччини, жило українським хлібом. Другий напрям – це дорога на Гданськ. І Україну в ті часи називали житницею Європи. Українським хлібом жила і Німеччина, і Франція, і Британія, і Іспанія. Ішов хліб саме звідси через Гданськ. Тільки виселивши запорізьке козацтво із запорізьких козацьких вольностей і заселивши ці землі німецькими колоністами, Катерина зуміла зруйнувати сільське господарство настільки, що хліб з України в Європу перестав постачатися. І 19 століття було голодними роками для Європи. Але після скасування кріпосного права українці почали відкуповувати у німців землі і досить швидко відновили зернове господарство. Так що коли москалі розказують, що, мовляв, вони підняли економіку дикого поля, то це неправда. Зафіксовано в документах, є дуже багато таких документів, що насправді реформи Катерини зруйнували сільське господарство Таврії повністю. І це призвело до досить тяжкої продовольчої кризи в Європі. Оскільки вся Європа на той час уже звикла до українського хліба. Отак от. Коли розказують, що, мовляв, Катерина збудувала тут порт, то тут був величезний порт, хлібний порт. І спеціалізація Одеси як хлібного порту збереглася і надалі. Але цей порт було збудовано турками. Інша річ, що не дурно, наша екскурсовод, не знаю, як ваші екскурсоводи, з одеським гумором казала, що, мовляв, слово «дерибан» походить від ім'я Дерибас. Дерибас дуже спритно скористався з прагнення Катерини закріпитися на цих землях і пробив величезний бюджет на будівництво порту, який радісно освоїв, тим паче, що порт уже був і звітувати було легко. Показати збудоване турками і сказати, що? Ну, ні, так а звітувати ж можна було. Ось він порт, от дивіться, я його збудував. Тобто на будівництво порту у Дерибаса пішло легко. Зараз наголошую вам, що запорізький козак, згідно звичаю, виходив в похід з власною зброєю, припасом пороху і куль і запасом харчів на 2 або 3 місяці. Крім того, як ви розумієте, він мав сім'ю і мусив щось лишити сім'ї так, щоб у нього голова не боліла, що його дома нема. Як ви розумієте, якби у нього було таке господарство, як описують, чи взагалі господарства не було, то він не зміг би так виходити. Правда? А оті вози, з яких будувався козацький табір, це був козацький обоз, який знов-таки ті козаки й вели. Так, вони були піхотою, але обоз вели з собою. І отой припас свій складали на вози. І пам'ятаєте, що я говорив? Основою їхньої тактики була побудова
з возів табору. А тепер спробуйте порахувати, скільки возів треба для того, щоб зробити табір хоча б на пів гектара. От на пів гектара давайте там 50 на 100 метрів, да? Яка ширина воза? Метр. Метр, не більше. Максимум півтора. Це мінімум. Це... Що? Вони колесами до ворога ставили, щоб можна було котити. Тобто не по довжині. І лежали ж ці стрільці на возі. А спробуйте полежати на возі в поперек і постріляти. Я на вас подивлюся, на влучність вашої стрільби. Уявили собі, яке господарство мусив мати козак, щоб так виходити в похід? Тепер розумієте, звідки під Хотином назбиралося 40 500 козаків? А тепер ми з вами поговоримо, як заснувалися запорізькі козацькі вольності. Що от ніхто ніяк не згадує, от як це... От за часів Київської Русі було дике поле, а потім опаньки. І всі ці землі – це запорізькі козацькі вольності. Причому, хоча Жеч Посполита казала, що це їхні землі і козаки їм підлягають, але водночас, от ви знаєте, ким було засновано місто Кропивницьке? Це козацька фортеця, яка стояла на кордоні запорізьких козацьких вольностей і Речі Посполитої. Як ви гадаєте, підлеглі можуть побудувати на кордоні з тими, кому вони підлеглі, фортецю, щоб від них боронитися? І таких фортець був ланцюжок від Дністра до Дніпра. Так що поляки в запорізькій козацькій вольності пройти не могли. Отже, підлягали запорізькій козацькій вольності польській короні? Не підлягали, правильно. Простягалися запорізькі козацькі вольності від Дністра практично до Дону. Донбас посідала Кальмівська паланка. Столиця Кальмівської паланки – місто Домаха, яке ми як називаємо, хто слухав вечірню казку? Як ми нині називаємо місто Домаха? Не чую. Ні. Ні, Донецька там ні. Отак, всі, більше не буду вечірніх казок проводити, бо ніхто їх не слухає. Домаху ми тепер називаємо Маріуполь. Стоїть він в гирлі Кальміуса, да? І це була столиця Кальміуської паланки. Отже, основою запорізьких козацьких вольностей теж було зернове господарство, як ми сказали. Заселялися запорізькі козацькі вольності приблизно 15-16 століття. Заселялися з Берладі. От хто-небудь з вас чув таку назву Берладь? В наших підручниках її взагалі не згадують. Берладь – це була територія, заселена українцями, але вона не входила до Київської Русі. Вона зберігала незалежність і управлялася Вічем. Князів там не визнавали. Єдина згадка, яку ви можете знайти в підручниках, і то не в усяких, це згадка про Івана Берладника, який втік з Берладі до Тьмутаракані і називав себе князем Берладським. Але жодних підтверджень тому, щоб у Берладі були князі, так знайдено і не було. І його вважають самозванцем. Хоча, направду, цілком можливо, що він не є самозванцем, а просто використовував стародавнє поняття князя. Бо кого називали князем?
за часів вічового права. Людину, яку обрали керувати військом під час війни. Князя обрали, він покерував під час війни, а потім перестав бути князем і пішов кози пасти. Назад. А якщо йому не подобалося, як князю Кию, йти назад кози пасти, то князь Кий, до речі, історична особа, дійсно жив у 5 столітті, він пішов на Дунай і заснував на Дунаї місто Києвець, в якому і княжив до кінця свого життя. Місто Києвець існувало ще до 20 століття, поки його не знищили румуни. Так само, як і українців, які проживали в Румунії. Щоразу, коли у нас говорять про права румунів, румунської діаспори у нас, мені хочеться спитати, а куди подівся мільйон українців, які проживали в Румунії за переписом 46-го року? Бо за переписом 90-го року в Румунії не проживало вже жодного українця. От куди мільйон українців подівся? З Південної Буковини і Берладі. От Берладь – це територія Румунії між двома гілками Дунаю. Отою гілкою, яка є нашим південним кордоном, і другою гілкою Дунаю, яка розсікає Румунію навпіл. Українці проживали у Берладі до 15 століття безбідно, доки Балкани не завоював султан турецький. По завоюванні султаном турецьким Балкан, господар волохів, румунів, які жили в Трансильванії, звернувся, прийняв протекторат султана і звернувся до нього з проханням, що якщо він передасть йому землі Берладі, то він буде вірно їх утримувати і вірно служити турецькому султану. Султан і передав, оскільки йому було байдуже, хто йому данину буде платити. А берладники не платили. І що зробив господар Волоський? Він видав указ, що володіти землею має право лише румун. Після чого там була маса повстань. От ви всі читали, що Байда Вишневецький загинув під час повстання в Румунії. У вас ні в кого не виникало питання, а за яким бісом він в Румунію поперся? А поперся він саме тому, що насправді тоді це була не Румунія, а Україна. І українці повставали проти румунів, які позбавляли їх землі. Але щоразу, коли українці повставали, господар Волоський звертався по допомогу до султана. І що от повстали ж не проти мене, повстали проти тебе, як я буду данину платити. І султан присилав яничарів, які топили повстання в крові. І зрештою жителі Берладі почали масово переселятися на землі Дикого Поля, заселивши їх від Дністра до Дону. Але на козаків їх перетворило співпадіння інше. З одного боку, ви довго будете шепотітися? З одного боку, берладники переселялися на землі Дикого Поля з тяжким відчуттям втрати рідної землі, на якій вони прожили тисячі років. Втрати через свою слабість, да? І нездатність оборонити рідну землю. Пам'ятаєте, кормив нас біль по втраті України, да? От вони це відчували абсолютно чітко. Водночас, в цей час... Ще пару минут, пожалуйста, тому що ще обратно, завтра в 5 утра встав. Водночас, в цей час... Почався тиск на руську, тобто українську шляхту у Галичині і Волині.
поляки або окатоличували цю шляхту, або тих шляхтичів, які не переходили у католицьку віру, правдами і неправдами вибивали з їхніх маєтностей, що вони схизматики і відповідно не можуть вірно служити польському королю. І вихідці з цієї шляхти, тобто по тодішніх часах люди, які з дитинства освоювали військову науку, так би мовити, потомственні офіцери, почали масово переходити на Запоріжжя. Пам'ятаєте, я наголошував, що Петро Сагайдачний із руської шляхти з-під Самбора, з руської шляхти Іван Сулима і так далі. Тобто, з одного боку, було гнів берлиців за втрату рідної землі, з іншого боку, приходили люди, які могли їх навчити воювати. Два ці потоки співпали. Саме це перетворило запорізькі козацькі вольності на отих козаків, яких ми знаємо і поважаємо. Саме запорізькі козацькі вольності і являють нам повністю оті правила звичаю козацького, за який ми говорили. Оскільки в Берладі, яка ніколи не знала князів, цей звичай зберігся ще до князівських вічових часів, незайманим. Руська шляхта легко перейняла звичай, оскільки він цілком був відповідний рицарському кодексу. І тому руська шляхта достатньо легко все це прийняла. Крапка, ми скоро йдемо додому. Навіщо ви кинули? Ми зараз будемо... Ми вже давно з'ясували, що вас сьогодні засмажуть. Ага. Тобто ви тут точите зуби, сподіваєтесь, що я засмажуся? А ви що, не знаєте, що козаків вогонь не бере? Ага. А хто чортів в пеклі ганяє? Що холодно? Так отож. Налякали козака пекельним вогнем. Отже, запорізькі козацькі вольності проіснували саме як козацька держава до Хмельниччини. Після Хмельниччини почався поступовий занепад, а повністю запорізькі козацькі вольності як держава припинили своє існування тільки в 70-х роках 18 століття. Отже, як бачите, маємо державотворчу традицію ще як мінімум двох, якщо вважати донське козацтво частиною Слобідського, як мінімум двох держав – Слобідських козацьких вольностей і Запорізьких козацьких вольностей. І, відповідно, маємо практично неперервну державотворчу традицію. Так же ж, переконалися, що трохи, м'яко кажучи, москалі прибрехали, коли розказували, що в Україні ніколи не було своєї держави. Оце те, що я хотів вам сьогодні розказати. Як бачите, козаччина – це не тільки походи, не тільки перемоги, це і господарство, і торгівля, до речі, і ремесла достатньо розвинені, а де ремесла, там і мистецтво. Якщо ви заїдете, скажімо, до козацького музею на Хортиці, то переконаєтеся, що було досить своєрідне власне виробництво. На цьому дякую за увагу. Я думаю, що нам пора вже виряджатися. Перепонімають ті, що задом стали до вогню, це так, це... Це ті, хто збирається його гасити. Вони готуються. Так, увага! Увага, дивіться!
Увага! Ну ми так постоїмо, що давайте з півгодинки, і тоді загрієтеся вже врешті-решт. Увага, чути всім? Так! Да. Пластмасу хто кине? Хочете мене втравити? Дивіться, ми сьогодні приїхали, увага! Сьогодні чому ми сюди прийшли, зараз я поясню. Де ви заходите, дуже зрозуміло, да? Центр міста, де можна розповісти вогонь. Збираються.